Ця свинка мешкає в Мукачівському центрі позашкільної освіти вже більше 3 років. Худенькою її назвати важко. Поряд з нею вівця, кози та пернаті. А ще на балансі підприємства декілька десятків морських свинок, рибки, білки та інші тваринки. На території нашого закладу проживають такі тваринки, як шиншилки, морські свинки, черепахи, кролики, декоративні фазани, декоративні кури. Живуть у нас білочка, звичайна білочка мадагаскарська дегу. Є в нас хвилясті папушки, є ахатіна, ящірка породи агама, в'єтнамська свиня, кози, вівця. Щодня їх годують наші працівники. Корм збалансований, все підібрано під їхній раціон харчування. Плюс до нас ходять гості часто, дітки під час екскурсій також можуть долучатися до годівлі тварин. Це їм дуже цікаво, це найулюбленіша частина взагалі дітей, коли можуть контактувати із нашим живим куточком. Тварини голодують. Ця звістка днями сколихнула місцеві пабліки в соціальних мережах. Повідомлялося, що центр не має достатнього фінансування, аби забезпечити кормову базу утриманцям. А ще був заклик до небайдужих приносити їжу тваринам. Занепокоїла ця інформація і нас, тому наша знімальна група вирішила навідати Мукачівський центр позашкільної освіти, аби дізнатися, наскільки серйозною є ситуація. Вже на місці стало очевидно, тварини не голодують. Щороку нам виділяють кошти з місцевого бюджету, це другий та четвертий квартал. Ми закуповуємо продукти харчування та корма для тварин. Окрім цього, у нас заключені договори між садиками. Це між 16-м садиком та нами та 19-м садиком та нами щодо отримання відходів від продуктів харчування, які також готуються для тваринок. А зокрема, навіть зараз у нас є в достатній кількості продуктів харчування, вітамінізованих, ну і бази для наших тваринок, для всіх, як і малих, так і для папуг, так і для великої рогатої. Поцікавилися наявністю кормів. Тут і сіно, і фрукти з овочами, і безліч спеціалізованих наїдків для тварин. Директор центру каже, на харчі виділяється більш ніж 40 тисяч гривень на рік. Зараз ми знаходимося на дослідницько-експериментальній діляночці, де протягом літа ми вирощуємо для наших тваринок також продукти харчування, зокрема кормову ріпу, диню, жовту диню, довгасту диню, кабачки або інші рослини, які їдять наші тваринки. У висновку можна сказати лише одне – фейки – це тепер невід'ємна складова інфопростору. Тож важливо довіряти лише перевіреним джерелам.